добрий день. Я Власюк Едуард Олександрович. Мені 35 років. Проживаю в СНТ Лукачі. Перебуваю на обліку в Лукачинському центрі зайнятості. Шукаю роботу оператора газової котельні. Я закінчив у Луцьку в 2007 році курси оператора газової котельні. Маю навички роботи в даному напрямку біля 10 років. Я витривалий, відповідальний, порядний. Чекаю ваших пропозицій за номером телефону 068 020 94 01. Дякую за увагу.